Всім привіт. Привіт. Річка Південний Буг, розвідка нових місць. Ось на такому класному містечку ми знаходимось. Я ще в прошлому році восени тут проїжджав на велосипеді, то примітив його, але не ловили ще тут. Тут основне русло йде з лівої сторони, зліва направо тече, а тут такий як котлик, як заводь. Дві рибка плещеться. Сьогодні ми виїхали на Сома, на вечірній кльов, до годинки в 11-ї посидимо. Юля зараз буде пробувати, не пробувати, а ловити окуня на саморобну цикаду, яку робили в прошлому відео, цокер. Почнемо з такого мідного кольору. Зробимо зараз нову снасть на Сома для рибалки на спінінг. Назвемо її Адреналін. Снастю підсказав підписник. На таку він ловить, ну, схожу. Я зроблю так, як я її бачу. До цього нам знадобиться приблизно 1,20 м, 1,50 м флюорокарбону. 0,35, 0,5. Відміряємо. За один кінець в'яжемо вертлюжок. Вертлюжок прив'язали. Далі просиляємо один стопорок. Є. Далі беремо ось такий груз на 20 грам від фанатика. Груз капля скользящий, фарбований. І заводимо наш флюорокарбончик. Є. Так, стопоримо ще трьома стопорками цей раз. Раз, два і три. Так, здвигаємо разом. Це треба для того, щоб коли будемо виповняти закид, щоб стопорки не здвигалися. Так, далі заводимо поплавок підводний. Можна замінити іншим плаваючим матеріалом, наприклад, із тапочка Ева або із пробки з-під вина. І далі прив'язуємо наш гачок. Я використовую гачки гамакаси ось такої серії. Ось так стопоримо і лишнє обламаємо. Тепер наш поплавок зафіксований. Що ми отримали? З цієї сторони снасті у нас вертлюжок, далі стопорок, скользяще грузило, три стопорки, поплавок і гачок. Що це я взагалі зробив і з чим його їдять? Це в нас іде пошукова снасть на Сома. Тобто як на джиг ми шукаємо уловисті місця, де ховається Сом. Прощупуємо дно, так сказати, нашої водойми. Капустянка наша все. Іди сюди. Накопали трохи капустяночки. Найкраща наживка на Сома, щоб максимально швидко його впіймати. Надіваю через голову, жало ховаю в тулубі. Ось таким чином вийшло. Тепер закидуємо нашу снасть. Ух, як далеченько. Так, провіряємо, що там по рельєфу дна. Так, буряни. Шукаємо чисте дно, якесь каміння. Не то.
Опа, є камінні. Дно чисте, камінчики. Все, тепер чекаємо хвилинок 5. Держимо вудлище і ждемо покльовки. І потім одразу підсікаємо, як буде. Якщо не буде декілька хвилин покльовок, здвигаємо ближче до себе протяжечку. Наприклад, 2 оберти катушки робимо і знову чекаємо. Так, Юля буде чекати покльовку, а я закину 2 вудлища на сома. Всі снасті, якими користуюсь в відео, посилання на них буде в описі. Кому цікаво, що там Юля не кліє? Чекай, чекай. Зроби підтяжечку десь на пів метра, на метр. А я поки закину стандартні, так сказати, снасті, перевірені на сома. Одна є тільки проблема, я сигналізатори забув і стійки для вудлищ, так що будемо на комиш спирати. Ну, буває. Є ось така вкусняшка на сома. Так, куди ми її закинемо? Так, воно виглядає трошки лівіше кину. Стійки я не брав, так що зіпремо вудочку на очерет і включимо бейтранер. В общем, якщо Юля буде клювати, буде очерет ходором ходити. Ну і ти побачиш. Просто потім беремо і підсікаємо. Яка то ямка. Клювка? А що ж? Є щось? Нема нічого. Так, що у нас там? Я трохи пообгризав сомик. Сом є тут. Яке дно кам'янисте, прилийки. Що таке? Сом є? Я його зловила вудочку, блін. Я тільки думаю, де я тому зараз там. А я костик розпалював, ти мене злякала, Юха, не бувай. Я сама нахопилася, як вудочка. Думаю, собі їх сидів. Думаю, а інтересно, якщо зараз вудочка, блін, дай в них дремене, що я буду робити? А що, пішла добре? Так. Да. Двіг дергає. Маленький? Я там знаю, що... Я багаття розпалював. Давай, давай, сама витягуй же. Михайловна. Диви, диви. Є, сума. А Юля держала в руках оту снасть нову, що я зробив. Ну, щоб... Не держи так високо, можеш удочку зламати. Юль. Все, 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 я вже не витягну. Диви, ну кілограмчик є, якщо не більше. Дивіться, який. Чекай, бо моя точна удочка, це ж я тримаю. Це 3 покльовки вже було сома. Ні, ну диви, такий хорошенький. Красота яка, да? Угу.
Але не забирательний. Ні. А заглутий, подиви, як гачки пробили. Снасна сома в роботі. На капустянку. От такий красень клюнув. Давай ще цілий пускати. Язиком жвали. Так, подожди. Відпускай. Блін, намочи мене! Ну зато з рибою, Юль. Ні, місце взагалі класне. В заводі з правої сторони клюнув сомик. І, до речі, було вже дві покльовки, то я чекав, але він так прийшов, куснув і ушов. А другий раз так вже так добре, але теж не спів підсікти. А у Юльки реакція так, як молнія. Да, ну що, ще півгодинки порибалимо і додому. До речі, там було більше кілограма. Там десь півтора до двох сомик був. Не видно тільки, да? Як клює. Я не взяв сигналізатори. Ні бубенців, ні сигналізаторів, ні підставок. Вибрався на рибалку. Я так зрозумів, що з правої сторони там якась яма, і на виході, ну, типу на виході, там невеличка, там воно і клювало. Да. Получається, з правої сторони там таке як ямка більше, і кам'янисте. І виходить сюди зліва наверх, типу бровка. І там саме більше оце покльовочок. Ми пробували зліва і прямо, то не було. Тільки там. У мене тичок був. Два тичка тільки ще було. В смислі? Тільки що в мене було два тичка. Так, на нашу снасть. Тянув адреналін. Тільки що перекинув. Юлі зразу покльок, вона вже чує. Ну як нормально, так потягне, тільки тоді Юля підсікай. Я хочу спати. Ні, ну. Мишка бігає, йди. Ми миші зернят підсипали, то вона сюди ходить. Бачиш, закинув ту сторону, да? Угу. І зразу покльок. Там, виходить, я ж кажу, ямка і виход на бровку. А там той сомик і виходить на полювання. А на цьому ж теж давно. Давно вже була все, бо тоді ще до цього, як тут в мене. Дуже був вернутися вже. І хотів сполихнув, навіть на той сом, що ми його тут вилажували. Угу. Все, друзям розказав, не йдіть сюди. Сто пудов. Ну ми ж відпустили. Ну так він же не знає, що ми його відпустили. Друзі не знають його. Тут він був і немає його. Він пішов вже додому. Та да. Наляканий. От піде потім розкаже, що все окей. Кажем, цими капустянками кормлять, відпускають. Ну він же ще не з'їв. З'їв. Він лишився голодний? Ні, він з'їв. А. Боже, про що ми говоримо? Ми говоримо про сома, як він повечеряв капустянкою. Рибалка, як вона є? Так, я змерзла, Паша. Давай збиратися. Змерзла, кажу. Заболію, осложнення піде, воно нам надо.
хотів сказати, воно мені треба. Потім відгрібати від тебе. Да? Так, напевно, будемо ми закруглятися вже без 5-11. З приводу цієї снасті, адреналін, як її назвали, буду я ще тестувати її. А сьогодні поки так, як є. Ну, місце прикольне, нам сподобалось, треба буде ще тут порибалити. Да. І на сомика, на донки вийти. Тут є такі кувшинки прикольні. Да, там з боковим кивочком вийти. Да. Ходити, пошукати. Обов'язково вийдемо. Щось в мене прилетіло. Ну що ж, якщо відео сподобалось і було корисним, з вас вподобайка і підписка на канал. Дякую за перегляд. Що у нас тут по капустянці? Та практично ціла. Так, я її не викидаю, засушу і будемо робити атрактант на сома, саморобний.